Більше 30 учасників наркоугрупування затримали українські правоохоронці. Марихуану, кокаїн, амфетамін, метамфетамін вони виготовляли та розповсюджували на території 13 областей, серед яких є і Львівська. Щомісячний обіг кримінального товару складав 10 мільйонів гривень. Для припинення діяльності угрупування ретельно підготували масштабну спецоперацію, до якої задіяли 1000 працівників поліції. Було встановлено, що викрите наркоугрупування – це ієрархічна структура, яка має свого лідера, головних фігурантів та так званих рядових учасників, які з метою незаконного збагачення використовують також конспірацію і нараховують понад 80 осіб